Привіт! Мене звати Олена Андерсон, і на своєму каналі я розказую про Америку та Лас-Вегас. 8 років назад ми прилетіли з України до Флориди. Перший наш штат, де ми жили, була Флорида. Ми там жили більше року, а потім приїхали в Лас-Вегас. Так ось, коли ми приїхали до Флориди, я купила мій перший американський телефон з американською сімкою і почала отримувати повідомлення Amber Alert. Amber Alert – це повідомлення, коли зникає дитина. Там інформація про машину, марка машини, номер машини і в якому напрямку вони поїхали. І я була дуже шокована. І ми отримували, я отримувала повідомлення кожну неділю. Тобто кожну неділю була викрадена дитина. І це здавалось просто дуже занадто, так? І місцеві розповіли, що частіше за все дитину викрадають батьки. І потім я загуглила, так і вийшло, що частіше за все десь 80-90% всіх викрадень дітьми здійснюються батьками. Наприклад, суд віддає опікунство на дитину одному з батьків, інший не погоджується і намагається або викрадає дитину. І такого тут дуже багато, як я вже сказала. І ось, до чого я це кажу. Якось ми були в компанії дівчат, і одна з дівчат приїхала недавно по візі нареченої, приїхала до нареченого, а наречений виявився не такий, як здавався. Тобто він мав освіту, в нього був гарний будинок, він орендував гарний будинок. Але він не дуже хотів працювати. Тобто всі гроші, які він заробляв, він витрачав на оренду цього будинку і на свій кредит по навчанню. І нічого більше не зуставалося. Вони всі, зразу він, потім вони разом, брали безкоштовну їжу в церкві або ходили до фудбанку за безкоштовною їжею. І вона розуміла, що вона не може за нього вийти заміж, бо це не те життя, на яке вона очікувала в Америці, і він не хотів одружуватись. Ну, тобто він побачив, що щоб жити з нею, треба було працювати. А працювати йому зовсім не хотілося. І ось вона вже побула тут декілька місяців, 2 місяці, бо в неї було всього 3 місяці, по візі нареченої є всього 3 місяці, щоб вийти заміж та зостатись в Америці. І ось вона була тут вже майже 2 місяці. І дуже була розчарована, дуже пригнічена. Бо це, знаєте, це як здатися. В неї були мрії. Вона приїхала сюди з мріями, вони балакали про сім'ю, про дітей. І тут їй треба просто, їй треба це все залишити і їхати додому. Звісно ж, не дуже хотілося. І інша дівчина, яка була в компанії, вона теж приїхала по візі нареченої, але їй пощастило більше. І вона радить їй, що ти ось народи дитину від нього, так? І ти тут залишишся, ну і вже як час народжувати дитину. Знаєте, і це дуже-дуже погана порада. По-перше, дитина, яка народжена в США, так, дійсно отримує громадянство. Дитина, але не вона зовсім. Ніяке громадянство, ніяку грін-карту, ніякі бенефіти вона отримати не може. Тобто вона зостається тут нелегально, нелегалом. Так? А батько цієї дитини має рівні права на цю дитину, як і вона. І ось такі історії дуже погано закінчуються. Так? І я здивована, що вже скільки про це сказано, але дівчата все ж таки наступають на ті ж самі граблі. Тобто її запросто можуть відправити додому, просто посадити на літак. Він може поскаржитись на нього. Він може поскаржитись на неї, так. Це дуже небезпечно. А ось дитина громадянин США, і дитина залишиться тут. І такі випадки, на жаль, бувають. Такі, і не тільки з українками, не тільки. І як ви знаєте, в Америці живуть люди з усіх країн світу, так. І був такий випадок, ми допомагали одній дівчині, це знайома моїх друзів, вона приїхала з Гватемали, до нареченого, який теж, до речі, з її країни, але він вже досить довго жив тут і був громадянином. І ось вона до нього прилетіла,
вона завагітніла дуже швидко, він навіть одружився на неї. Але він не захотів подавати петицію на неї, щоб вони отримали грін-карту. Натомість вони почали сваритися, і він позвонив поліцію, розказував дуже погано, поганих речей багато про неї. Це була неправда. В неї була немовля на руках, і її навіть там намагались посадити там в тюрму там на день чи наскільки, не знаю. І в неї були тут знайомі, вона позвонила, приїхав адвокат, допоміг їй. Це була дуже важка історія. Це збирали їй всі гроші всім миром на адвоката тут. Бо він був дуже розлючений, така була не дуже гарна людина. Він хотів забрати дитину і відправити її додому, до їх Вадима. І я дуже рада, що ця наша українка, моя знайома, вона не зробила цих помилок. Все закінчилось дуже гарно для неї, дуже гарно. Вона вирішила все-таки вчинити правильно і поїхати додому. В неї вже був білет на літак. Він був увесь час вдома. Він працював десь 10 годин на неділю, не дуже багато. То вони були вдома і сварились увесь час. І він, знаєте, він звинувачував її у всьому. Він казав, що ось він почувався набагато краще до того, як вона приїхала. У всьому, що це вона руйнує його життя, що до того, як вона приїхала, в нього було все набагато краще. Хоча вона там де 2 місяці, трошки більше, може, як приїхала була з ним. І ось вона просто не могла це слухати, і вона виходила по вечорам гуляти. Просто щоб десь ходити, десь щоб менше його бачити. І в одну з таких прогулянок вона знайомиться з молодим чоловіком, який гуляв там з собачкою. Вони почали розмовляти, обмінялись телефонами. Вона розказала йому чесно, як і що. Вона поїхала додому, а він продовжував їй писати та дзвонити. І вона отримала іншу візу нареченою, і вона вже тут, зараз навчається, і ця історія з таким хорошим кінцем. Тільки тому, що вона поступила дуже розумно. І, як я вже сказала, таких історій дуже багато, дуже багато. Завжди, і не тільки з українками. А чому я розказую про це? Тому що нещодавно в соцмережах побачила знову запитання. А ось я народила в Америці дитину, що мені за це буде, коли я щось отримую? Нічого не буде, нічого не отримає, бо отримує тільки дитина. Ось такий подарунок від Америки, як громадянство, тільки дитина. Але це не дає ніяких прав батькам. Так? Про це важливо пам'ятати дівчатам, які їдуть сюди. Тому що зараз, мені так здається, я все більше про це чую, більше дівчат сюди їде, більше американських чоловіків активізувались і шукають наречину. І все більше ось таких от історій, мені здається, буде. Хоча, як я сказала, це не тільки з українками трапляється. Дякую, що дивились. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. І гарного дня!